вони щось порозходилися, може посважалися, не спілкуються між собою. 63-я бригада ЗСУ працюватиме. Але швиденько. Працюємо на враження. Вогонь! Ай, джага-джага! Дивимося у повторі дуже повільно. Баф! 63-й красунчик. Тим часом, коли, скоріш за все, за святковим столом ви дивилися це відео, в околицях Бахмуту пішов рясний сніг. І завтра це вже буде зовсім інша війна.